Ешлі і Тайсон Гарднери з Америки завжди хотіли мати велику родину. Але 8 років спроб стати батьками були марними. Допомогло ЕКЗ, і Ешлі завагітніла. Майбутні батьки були шоковані, дізнавшись, що чекають не одного, а одразу 4 малюків. За словами лікарів, шанс на таке диво один на мільйон. На 29-му тижні на світ з'явилися 2 пари дівчат-близнючок. Ешлі і Тайсон нарешті отримали велику родину. І тепер вони в 4 рази щасливіші. До мрії треба йти, не спиняючись.